Привет, вы на канале Анютка. Не забудьте подписаться. Приехал сегодня Анютка. Цветочка. Давай сейчас откроем. Это есть такие штучки. Думаете, он светит такой порухоты весь? А мы зараз покажемо на що? Зараз покажемо. Іде. Я дожалась. Ось я не думаю. Ці так само. Зараз покажемо. А йдемо зараз покажемо, для чого це. Так. Отак. От маємо колесо в ровері. Ага. Ця штучка закручується оцим. Змінимо колесо. Так, щоб було краще видно. Тримай, щоб не падав. Саме на передню? Угу. Клас. Чому ж чекаю? Ось, іде. На не було добре видно. От таке от. А потім, коли на вулиці буде темно, і на вулиці покажемо ввечері. Вночі, добре? Бачу. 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 Світить, так. Бачу. Бачу. Світить, колеса світить, так. Привіт, мадам.
Привет. Добре, все, пришли. Всем папа. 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 И, давай, едь, до дома.